Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Учора весь світ відзначав День вегана. Сьогодні будемо відповідати на питання, що це таке – здоровий спосіб життя або гонитва за модними тенденціями. А допоможе нам у цьому веганка Олена Безбородька. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Олена, розкажіть, будь ласка, хто ж такі вегани? Дуже багато є питань з приводу того, чим вегани відрізняються від вегетаріанців. Будь ласка, розкажіть нам. Добрий день. Перейду сразу на русский. Для уточнения хочу сказать, что я не веган, я вегетарианка. В чем разница? Веганы, они полностью отказались от мяса, от молочной продукции, от продукции животного происхождения, что вообще с ними связано. Это также мед, яйца, молоко и тому подобное. Вегетарианцы, они не едят также мясо, но употребляют молочную пищу. Вегетарианцы, в свою очередь, делятся на несколько видов. Это лактовегетарианцы, ово-вегетарианцы, смешанные. Они отличаются тем, что некоторые из них едят яйца, некоторые нет. И я отношусь к тем, кто кушает рыбу и молочную продукцию. Я отказалась просто от мяса. От багато хто вважає, що дійсно вегетаріанці – це просто люди, які відмовилися від м'яса, але ж насправді це все набагато глибше, чи не так? Ну, взагалі, да. Вегетаріанцями просто так не становяться, і це своя філософія. Всі, хто питався ради моди, то вони вже проіграли, вони повернулися к своєму звичайному питанню, но на самом деле, да, у каждого вегетарианца есть своя причина. Кто-то переживает за экологию, кто-то переживает из этических своих убеждений. И я, в свою очередь, перестала кушать мясо больше из этических убеждений, потому что я считаю, что животные, они не должны быть убиты только ради того, чтобы мы их употребляли в пищу. Что же входит в рацион типового, якщо можна так сказати, вегетаріанця? Ну, помимо Духа Святого, входить все остальное, помимо м'яса. Ми кушаємо все те ж саме, що і м'ясоїди. Помимо м'яса, це ті ж десерти, це каші, фрукти, все, що угодно, без м'яса. Ми ще будемо там піднімати тему стереотипів, які, з якими ви найчастіше стикаєтесь, але дійсно, в першу чергу, у всіх людей хвилює, а як же ви отримуєте білок, необхідний кальцій, через які продукти? Ну, в першу чергу ми кушаємо протеїн. Є множество зараз, в принципі, в 21 веке живемо, і ні для кого не відкриття, що є пищевые добавки, которые также я употребляю в свой рацион, но помимо мяса белок присутствует и в других продуктах, такой как нут, это молочная продукция, это та же петрушка, она богата кальцием и белков. А які десерти їдять вегетаріанці або вегани, з чого ці десерти готуються? Ну, вегани кушають, я точно знаю, що это одна из любимых моих десертов. Все любят сухофрукты, я надеюсь. Берете самые любимые свои: курага, чернослив, инжир, тот же арахис. Все это перемалываете, формируете шарики, обкатываете в кокосовой стружке и приятного аппетита. Очень вкусно и полезно. А взагалі є якісь для веганів або для вегетаріанців якісь заборони в одязі? Тобто, крім того, що ми вживаємо у їжу м'ясо, ще й вбиваємо тварин заради там хутра, шкіри і так далі. Заборони саме в одязі є? Ну, заборон как таковых нету, потому что мы себе не запрещаем кушать мясо. Это добровольный выбор каждого из нас. Это уже не как диета, это как стиль жизни. И носить дубленку или шубу, это уже дело каждого. Лично я придерживаюсь такой позиции, что я не буду носить шубы. Сейчас, в принципе, есть достойные аналоги. Это эко-шубы, которые тоже классно выглядят, такие же теплые и без вреда для животных. Поэтому каждый решает сам, но я думаю, что большинство из них отказались уже и от шуб, и от кожи, и то, что все связано с животными. А, например, шерсть? Шерсть, ну, как она делается? Насколько я знаю, то, например, носочки из овчины бреют овцу без вреда для нее, это для ее здоровья, ну, не для здоровья, а для ее пользы.
И из этой шерсти делают уже какие-то изделия. Поэтому шерсть, думаю, можно. А взагалі, от є такий, знову ж таки, чи стереотип, чи навпаки міф, який можна розвіяти, чи дійсно вегани здоровіші за людей, які м'ясо вживають, вегани, вегетаріанці? Ну, із своїх наблюдень я болію дуже рідко. В принципі, за здоров'ям мені все хорошо, но по научному исследованию, то да. Вообще вегетарианцы и веганы, они они здоровее, чем мясоеды. Во-первых, у них лучше работает сердечно-сосудистая система. Они меньше болеют раком, и это уже доказано научно. А вот с инсультами надо еще поработать. А як саме це працює? Чому, от, можливо, з вашої особистої точки зору, на вашу особисту думку, чому саме відмова від м'яса впливає на покращення здоров'я? Ну, потому что я считаю, что мясо наше сделано не лучшим путем. Не лучшим путем выращиваются эти животные. Там накапливается много всяких нитратов, с которыми организм наш очень плохо справляется. И поэтому я думаю, что вызываются всякие болезни, с которыми мы боремся. Знову ж, повертаючись до теми міфів та стереотипів, які найпопулярніші міфи та стереотипи, з якими ви стикалися особисто, зараз у нас є можливість їх розвіяти, скажімо так. Ну, міф то, що вегетаріанці нічого не кушають, ми вже проговорили. А так, мене лично не касались ці міфи, то, що вегетаріанці там здоровіє, або вони там краще себе чувствують. Мені кажется, це все-таки особливість кожного організму. Так, змоделюємо зараз ситуацію. Уявімо, що ви вагітні. Існує стереотип, що дитині необхідне м'ясо. Чи дійсно це так? Як вегани жінки ведуть себе під час вагітності? Я вважаю, що коли ребенок маленький, то у нього тільки все формується. Йому необхідний кальцій, йому необхідні всі мікроелементи, амінокислоти, які нужны ребенку для роста, для развития. Поэтому, и когда я стану мамой, то я ни в коем случае не буду ограничивать его в питании мясом. Он будет кушать мясо, и когда только он подрастет и будет понимать всю суть вегетарианства, веганства, то я дам ему возможность самому выбирать. А пока он маленький, то он будет пить молоко для его здоровья, он будет кушать мясо, если он захочет. А так я не буду його ограничувати і нав'язувати свої принципи. А саме от під час вагітності, як харчуються або як ви плануєте харчуватися, чи вживати м'ясо для там більшого білка, кальцію, знову ж таки? Я думаю, що ні, я не буду починати кушати м'ясо, тому що я знаю, ну, багато прикладів жінок, які були беременні, и они также не употребляли м'ясо, у них рождались здорові діти, і це ніяк не впливало на їх здоров'я. Поэтому я не буду менять своє питання, коли я буду беременна. Раз ми вже так перейшли на особисте, який був ваш особистий шлях до вегетаріанства? Що вас змусило у якийсь момент відмовитися від вживання м'яса? Ну, це було, я пам'ятаю, в 11 класі, 5 років назад. Я вже 5 років не кушаю м'ясо. И это случилось довольно-таки спонтанно. Как бы у меня были мысли на этот счет, но чтобы всерьез и воплощать их, я еще была, наверное, не готова. Тогда мне было 16 лет, даже, да, 16 лет. И когда я посмотрела документальные фильмы, прочитала некие статьи и сама всерьез задумалась об этой проблеме, то я решила для себя, что надо начать с себя, и я хочу чем-то помочь этой планете. И решила отказаться. Это случилось в один день. На следующий день я просто объявила маме, что «мам, все, я больше не буду кушать мясо». Объяснила ей свою позицию, и все. И с тех пор я не кушаю мясо как-то. Да, я знаю, что неправильно обрывать все в один день, но у меня это случилось очень легко и непринужденно. Якою, до речі, була реакція близьких людей? Тому що, знову ж таки, чи стереотипи це, чи ні, але є думка, що там, особливо мами, вони не дуже радіють такі новини, що їх дитина відмовляється від м'яса. На самом деле, моя мама очень понимающая женщина, и она меня поддержала в этом, она приняла мою позицию,
И по сей день, когда я прихожу к ней в гости, у нее в холодильнике всегда есть блюдо, которое для меня, то бишь без мяса. Отец мой тоже принял. Никто не был против, братья до сих пор шутят с меня, Алена, ну что, ты до сих пор не кушаешь мясо? Бабушка каждый раз, когда я прихожу к ней в гости, также переспрашивает, но все относятся с пониманием, и очень приятно, когда на каком-то семейном застолье, где множество блюд с мясом, мне приносят какую-то отдельную тарелочку, где мое блюдо с моими предпочтениями, и это очень приятно. Чи взагалі важко бути веганом, вегетаріанцем? Тобто, знову ж таки, можливо, питання, яке задають дуже часто, от як ви сказали, і ваші близькі люди, брати, що чи не хочеться там з'їсти м'яса, не хочеться повернутися до способу життя, який був раніше, до початку відмови від м'яса? На самом деле, это не сложно. Я, как для себя, я ни от чего не отказываюсь. Это мое решение, и мне с этим легко. Ну, мне не хочется мяса вообще. Когда кто-то кушает мясо, я спокойно к этому отношусь. Даже иногда помогаю парню готовить ему блюдо из мяса, потому что я также уважаю чужое мнение, чужой выбор. Поэтому нет, совершенно не тяжело. Тяжело каждый раз отвечать людям, почему же я не ем мясо и что же я кушаю каждый день. Потому что таких вопросов очень много. І кожен раз відповідати і розказувати свою історію – це складно. Які от взагалі рецепти? Ви поділилися з нами рецептом такого десерту з сухофруктів. Які ще є рецепти, якими ви б могли поділитися з нашими глядачами, і вони б, можливо, навіть якщо вживають м'ясо, все одно скуштували щось таке цікаве? Ну, якщо з десертів, то я знаю, це теж один із моїх любимих десертів, який любять так багато дніпрян, який продається, мабуть, в кожній кофейні. Це семеночія, такий звичайний, але такий в дефіциті десерт. Он делается необычно просто, и он дешевый сам по себе. Вы можете комбинировать разные начинки в этом десерте. Просто замочить семена в молоке, или же в коровьем, или же в соевом молоке, и добавить там какой-то джем или что угодно. Получается очень вкусно и полезно. Де взагалі харчуються вегани та вегетаріанці Дніпра? Можливо, там є дефіцит закладів, де можна от прийти і скуштувати щось без м'яса? Ну, на самом деле, с этой проблемой я не встречалась, так как заведений в Дніпрі, во-первых, очень много, во-вторых, они развиваются. Одно из таких вот для вегетаріанців заведений – это веган-кафе, который напротив нового центра. Там вся продукция только для вегетарианцев и веганов. Там очень вкусно, туда я часто захожу. А так, если по всем остальным заведениям, то вообще нет проблем, потому что сейчас заведения вносят корректировки в свое меню и также заботятся о выборе вегетарианцев и веганов. И есть достаточно много позиций, які підходять і нам. Ви сказали щойно з приводу розвитку таких закладів. Чи можна от порівняти себе 5 років назад і себе зараз у віці сьогоднішньому? Чи змінилося, чи стало цих закладів більше, чи от стало легше? Ну, більше їх точно стало, но як... Да, заведений стало больше, но меню тоже стало обширнее, и более лояльные люди, что ли, встали. Но да, заботятся. А если по поводу меня, то я стала вегетарианкой в более таком подростковом возрасте, и сейчас я развиваюсь и становлюсь взрослым человеком, и, конечно же, я меняюсь, и мои взгляды тоже меняются, но то, что я не буду и не ем мясо, это остается. Тобто це дійсно така більша філософія, ніж все ж таки навіяні модою тенденції? Ну, я вважаю, що да. Можна сказати, що в Україні та безпосередньо нашому місті бути вегетаріанцем, веганом складніше через дефіцит якихось продуктів і так далі?
Ну, я считаю, что Днепропетровск достаточно уже такой развивающийся город. Тут появляется очень много всего интересного, много ресторанов, много магазинов. И моя любимый магазин — это Эколавка. Там есть все, что необходимо для моего рациона. Ну, даже те же базары, даже какие-то маркеты. Там есть все, чтобы благополучно и полноценно питаться. Ну і знову ж таки, можливо, ми говоримо про те, що думка про те, що їсти м'ясо, вона в жодному разі не нав'язується. І все ж таки, можливо, можна от звернутися, зараз є можливість до Дніпрян, з приводу екологічності, ековідповідальності до нашого міста, до нашої природи. Ну, якщо зараз почати розказувати за... за проблему экологичности и как она связана с мясом, то это очень такая скандальная тема, и когда я ее поднимаю, такой, дискуссия начинается, но на самом деле, если человек действительно вдумается в это, ему станет интересно, то более подробно он может об этом узнать в интернете. Но я скажу так, что глобальное потепление, это тоже связано с мясоедением, не то что с людьми, а с самими вот этими фабриками, которые изготовляют, выращивают животных. И это тоже накладывает большой отпечаток на экологию, к сожалению, но да. Що ж, я вам вдячна сьогодні за нашу прес-конференцію, за такі відповіді. Я сподіваюся, що дніпряни почули усю необхідну, цікаву та корисну для себе інформацію. Сьогодні говорили про веганство, вегетаріанство, чи це здоровий спосіб життя, бо не віяні модою тенденції. Нам намагалася відповісти на всі запитання вегетаріанка Олена Безбородько, за що ми їй ще раз вдячні. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і на перемикайте!